Право кожної людини на отримання повної загальної середньої освіти передбачено статтею 53 Конституції, а також статтею 3 та 4 Закону України про освіту. Це право гарантується державою, і освітні заклади не мають права вимагати від батьків дитини будь-яких благодійних внесків, особливо якщо ці внески встановлені в певних розмірах і сумах. Звичайно, відповідно до закону про благодійництво, кожна фізична та юридична особа має право надати благодійну допомогу, але це повинно бути її вільне волевиявлення. Якщо ж у вашій школі чи навчальному закладі встановлюються певні такси, певні розміри, періодичність надання благодійних внесків, то, звичайно, ці внески не можуть визнаватися такими, що даються за вашої вільної згоди. У разі, якщо вимагає благодійний внесок вчитель або якась посадова особа навчального закладу, ви можете звернутися до директора школи з відповідною скаргою чи заявою. Якщо ж вимагається благодійний внесок на рівні керівництва школи, то, звичайно, необхідно звертатися до відділку Національної поліції за місцем знаходження цієї школи з заявою про вимагання коштів. Навчальні заклади повинні вести облік коштів, які вони отримали від благодійників. І на своїх веб-сайтах та інших відкритих ресурсах вони повинні виставляти кошториси, а також звіти про використання коштів, які отримані від благодійників. Якщо у вас виникають будь-які запитання з цього приводу або з інших юридичних запитань, ви можете отримати безкоштовну правову консультацію, зателефонувавши на безкоштовну правову лінію 0800 213 103.